Так, всім доброго дня. Мене звати Надія Бабинська. Я представляю дружню спільноту, яка займається адвокацією і змушуванням уряду відкривати публічні дані, відкривати державні дані на державному і локальному рівні, в тому числі. І сьогодні я буду говорити про дуже близьку теж мені тему, яка стосується не тільки відкриття даних, а й відкриття того, тих продуктів, кодів, документацій, які зроблені за бюджетні кошти. Тому що так само, як дані, створені за кошти платників податків, я маю на увазі державні дані, публічні дані, створені за кошти платників податків, так само і ті продукти, які створюються, вони, маю на увазі інформаційні системи, реєстри, рішення різноманітні, вони так само створюються за кошти платників податків. А тепер давайте перевіримо, скільки в нас тут платників податків. Хто... Підніміть руки, так? Хто платить податки, так? О, ПДВ всі платять. Ми сьогодні, їдучи транспортом, чи сплачуючи за чай, чи за обід, що-що? За книгу, так. Тобто ми всі платимо податок. Окрім того, хто в нас тут ФОПи? А ви знаєте, що ФОПи в минулому році сплатили до бюджету більше 50 мільярдів гривень? Окей, це може не космічна сума, одначе ця сума, яку держава використовує для реалізації своїх функцій. Так? А які функції у держави? Дороги, охорона здоров'я, освіта, державне управління, так? Тобто для того, щоб ми могли там, наша життєдіяльність була забезпечена, держава має нам там, ну, ми делегували їй ці права, так, повноваження, щоб вона нам забезпечила безпеку, так? Тому що монополію на насильство має держава, і поліція може там контролювати там якісь там дії через в тому числі інформаційні системи, так і інформаційні рішення. Це є і освітні функції навчати, так, так само через якісь інформаційні рішення. Це і охорона здоров'я. Так, хто там вакцинувався, хто записувався через e-health на вакцинацію, так? Тобто це також інформаційні рішення. Дороги, можливо, ви чули, можливо, ні, але в Україні є інформаційна система. Електронні дороги, яка визначає там, які там дороги, де ремонтуються і таке інше. І яку ви сферу не подивилися, там окрім там, я не знаю, там будівель, є також якісь інформаційні рішення, які забезпечують функціонування того чи іншого сектору. А чи знаємо ми, а як ці рішення побудовані? Чи хтось цікавився? Як побудована, наприклад, електронна черга записування дитини в садочку? В кого є діти? Та? Чи ви цікавилися, ну, якщо діється електронна черга, звичайно, це теж питання. Та, але ви цікавилися, як вона побудована? Чи там немає якогось бекдорчику, який там ви записалися, а хтось там має кращий доступ до тіла, так? І записується швидше, ніж ви, нібито в електронну чергу. І це стосується безлічі електронних рішень, систем інформаційних, про які ми знаємо, і про які ми не знаємо. Тому що, насправді, поки що... Ну, ніхто не порахував, а скільки в нас інформаційних систем і рішень в державі взагалі є. І тому я, як людина, яка вже багато років займається адвокацією, як я вже казала, уряд відкривати дані, зокрема, я хочу вас засіяти зерно сумнівів і цікавості, а що ж за бюджетні кошти держава кодить, так? Що за державні кошти, тобто, а державних коштів немає, це наші з вами гроші, це наші податки. Так, що за наші податки держава створює? І чому ми досі не маємо доступу до цих коду, до документації цих ресурсів? Загально трошки цифр, так? Те, що якісь там raw numbers, які можна хоч пощупати. Тобто в Україні 40 державних органів користуються 135 реєстрами. На кожен цей реєстр держава витрачає більше 20 мільйонів гривень щороку. В структурі витрат цих 21 мільйону значна частина складає саме технічна підтримка, сплата за ліцензії. Згадую, що? Ну, це офіційно, то вже не офіційно. Так, і згадуємо попередню промову. Зрозуміти, чи варти тих 21 мільйонів, так, утримання цього реєстру? Як ми можемо зрозуміти, чи держава доцільно використовує цей 21 мільйон?
Як ми можемо зрозуміти, не знаючи, як побудована та чи інша система, не розуміючи, яка в ній архітектура і скільки насправді там потрібно коштів на її технічну підтримку і на ліцензії. І чому, власне, ми як держава, ми державі делегували ці повноваження, чому держава закуповує ліцензовані продукти, чому вона не використовує і не інвестує в відкритий код, в free code, free source. І також, якщо ми подивимося на ті інформаційні системи, які інтегровані в електронну взаємодію, а в Україні вже кілька років діє система електронної взаємодії, коли різноманітні інформаційні системи між собою взаємодіють, обмінюються даними. Хто знає, що таке Трембіта? Хто знає, що таке Вулик? Гугліть, так, це ті системи електронної взаємодії, які діють в Україні, на які витрачаються величезні кошти, яка покликана, власне, забезпечити взаємодію між іншими інформаційними системами. І є в нас державне підприємство, яке забезпечує функціонування національного реєстру електронних рішень на всіх рівнях. І станом на зараз там зареєстровано 100 різноманітних інформаційних рішень, ресурсів, електронних ресурсів. І, в принципі, в цій системі, потім у вас буде лінк на презентацію, зможете клікнути і перейти, в цій системі дуже хороший розділ є по кожному електронному ресурсу. Ви можете побачите, що там передбачено, що ви будете мати доступ до технічної документації. Але, як ви здогадалися, до жодної системи немає такої документації. Тобто ми, в принципі, хоч можемо тепер побачити реєстр цих зі 100 електронних ресурсів, одначе доступу до документації ми не маємо. Одначе ці ж системи між собою якось взаємодіють, тобто має бути хоч якась документація, одначе її теж немає. Також, напевно, дуже тригерна для багатьох з вас – це Дія, платформа, так? В кого є Дія? Підніміть руки. Окей, а хто знає, як вона працює? Я примірно догадуюсь, це от 100%, що відбувається з усіма практично інформаційними системами, окрім декількох, про які, власне, буде розповідати наш наступний спікер Григорій з державного підприємства «Прозоро». Також у нас є «Прозоро Сейл», це система «Прозоро». А хто чув про «Прозоро»? О. Не треба робити інтродакшн. А хто чув про Прозоро Сейл? Окей, Прозоро Сейл – це система, яка допомагає продавати майно. І, наприклад, активи там, з банкрутілих банків там, чи ще якісь речі. Тобто це для продажу ресурсів, так? Продажу майна. От, побудована, принципі, може, Григорій потім вас більше поінформує. А решта все практично, воно побудоване ось так само. Та? Ми здогадуємося, як воно працює. Можливо, наші дані не дуже десь і витікають, тому що дані десь не зберігають. Ми віримо на слово, ми все віримо на слово, так? Що сказав наш уряд? Ми віримо на слово. Дані захищені. Окей. До чого ви маєте доступ? Ви маєте доступ до дизайну. Да, зробити гарний, тобто у вас є можливість, наприклад, до самої архітектури доступу немає, але у вас є можливість використати шрифти Дії, у вас є можливість використати там кольори і таке інше. Одначе до самого серця, так, до самого коду у вас, ну, або зрозуміло, документації навіть. І до цього навіть, і це навіть архітектори Дії визнають, що окей, документації поки що немає. Тобто ми всі з вами користуємось, ну, я не користуюся, але ви користуєтеся, ті, хто підняли руку, системою. Та. Через сайт знайти, тому що можливо це було.
Ну, ми не знаємо, в чому, ну, тобто ми насправді не маємо ні документації, ні коду, але це питання. Ну, ми не знаємо, так, тобто ми віримо. Зараз ми на довірі. Так, ми на довірі, ми віримо, що в нас уряд захищає нас, що наш уряд розробляє програмне забезпечення таке, яке повинно там відповідати всім світовим нормам, всім світовим правилам і таке інше. Але ну, з мого досвіду, а я багато працюю з урядом, багато працюю як з національним, так і місцевим. І коли ти приходиш, наприклад, робити аудит інформаційних систем, да, ну, я аудит даних проводжу, але ти все одно дивишся на інформаційні системи і ти питаєш, а як ви це розробляли? А там хтось подзвонив комусь, сказав, що ми вам принесемо там якусь, та, ми вам там розгорнемо щось, а ви будете платити гроші, а що там, як вас це не цікавить? Ви будете користуватися цією системою, і вас це не цікавить. І повірте мені, така ситуація трапляється як на місцевому, так і на національному рівні, на жаль. І мало того, між собою вони не комунікують, навіть в одному міністерстві чи в одній міськраді, і можуть розробляти ідентичні інформаційні системи для аналогічних рішень, але в різних департаментах. І це, власне, про використання наших з вами податків і наших з вами грошей. Ну і про гроші. Та, ми тут багато про гроші говоримо. В цьому році формується вже бюджет на наступний рік, як ви знаєте, і скоро його будуть голосувати в парламенті. І видатки, власне, національного бюджету на цифровізацію зросли. І в 2022 році планують витратити 8 мільярдів гривень на цифрову економіку, на цифровізацію різноманітних процесів. Ну, не знаю, як вам, а мені би було дуже цікаво дізнатися не тільки, хто отримує гроші на розробку того чи іншого продукту. Мені би було цікаво дізнатися детальне технічне завдання, які там будуть прописані умови до програмного забезпечення. Мені би було цікаво побачити документацію. Але не тільки мені, навіть владі би було цікаво побачити документацію, тому що теж з власного досвіду буває таке, що в міністерства чи в міської ради немає доступу до документації, і вона сама щось тикає і намагається зрозуміти, а що нам треба зробити, якщо в нас щось летить, щоб не звертатися і не платити гроші. А гроші, ви знаєте, з бюджету витрачати на якісь екстрені штуки дуже важко, якщо вони не передбачені в бюджеті. І тому документація потрібна не тільки нам, як громадянам, які платять податки, але й тим безпосередньо внутрішнім користувачам, які цією системою користуються. І тому мені здається, що дуже актуальне питання цього публічного коду в Україні, особливо в контексті розвитку і цифровізації. Так, ви знаєте всі плани цифровізації на наступні роки. І відповідно, чим швидше ми почнемо говорити, а що ми власне, як ми власне цифровізуємо, покажіть нам, будь ласка, задокументовані ваші рішення і ваші коди, то буде і краще. І відповідно, нам треба ставитися, ну мені здається, так, що нам треба ставитися до програмного забезпечення, яке розробляється, інформаційних ресурсів, реєстрів, систем, які розробляються за наші з вами гроші, так само, як ставитися до, не знаю, будівництва Шулявського моста. Уявляєте, його побудували і сказали, а тут буде проїжджати тільки, не знаю, там ліцензований транспорт, і проходити тільки люди, яким там, не знаю, там вендор буде дозволяти. Що? Ну от, тобто треба розуміти, що ми маємо ставитися до цього так само, як держава, там, чи держава, чи місто там, якесь ремонтує якусь нашу з вами інфраструктуру, якою ми користуємося кожен день. І відповідно нам треба говорити про те, що ця інфраструктура має бути доступною. Тобто ми хоча б маємо, не знаю, зрозуміти, що там відбувається. Ми маємо зрозуміти, куди, звідки дані приходять і уходять. Ми маємо зрозуміти, які там зашиті бізнес-процеси, щоб як мінімум могти контролювати. І якщо ми бачимо, що щось не так, то впливати. Бо зараз, якщо ви побачите дискусії навколо тих чи інших інформаційних систем, то вони переважно на цих здогадках. Нам здається, що там є дирка, нам здається, що там є якісь проблеми. І ми маємо досвід того, як фейлила держава з розробкою інформаційних систем. Якщо ви пам'ятаєте, 2015-16 рік Міранда – це 15-16 рік, коли розробляли реєстр декларацій. Хто знає, що таке реєстр декларацій? А пам'ятаєте історію про Міранду?
розробляли вперше Україна після революції гідності, сказала, ми зробимо всі статки чиновникам відкритими, і це буде все електронно, і будуть мати всі до цього доступ. І це були грантові кошти, наняли фірму, яка пообіцяла написати такий продукт. Написали такий продукт, який виявився досить кривим, був великий скандал. Потім там було дуже багато проблем з тим, щоб його запустити. Зараз, слава Богу, воно так більш-менш працює. Правда, деколи не відтримує навантаження, але був великий скандал з тим, а що ж власне написали. То правда не були бюджетні кошти, але теж, якщо ми говоримо про донорські кошти, це теж кошти платників податків, але інших країн. І відповідно, щоб зрозуміти, а що ж там не так написало, треба було побачити код. Я не знаю, звідки там, я вже не пригадую, то було давно, але десь знайшли частину того коду, а він був просто недописаний. Да? Там було багато ТБД, ТБД, там багато всього закоменчено. Що-що? Ну, там було все дуже погано. Якщо ви хочете погуглити, надовго була стаття про ну, я зараз скажу, що тоді публічно, тобто ми не мали доступу до коду, щоб самі розібрати детально все, що є. Там, здається, якісь аудити теж мали проводити, але не можу вам сказати, чим то все закінчилось. Відповідно, те, що я говорю, що коли ми маємо доступ до програмного забезпечення, до його документації і до того коду, ми можемо це доступно, ми можемо зрозуміти, які там процеси, вони зрозумілі і прозорі. Так, ми можемо зрозуміти, а як побудована безпека там, так, щоб зрозуміти, чи там щось витікає, чи не витікає. Ми можемо навіть вказати про це. Ми можемо побачити, що, наприклад, ось тут хтось розробляє подібну систему і вказати, якщо, наприклад, ми говоримо про відкритий код, а чому ви будете писати заново? От візьміть, от, наприклад, це ж міністерство робило таку саму систему, беріть і просто її там, не знаю, там локалізуйте, зафорчить, там покращить для своїх потреб. І це ж реально можна робити. Як я вже казала, це і можливість контролю і нагляду за тим, що відбувається з державним техом, і можливість контролю, і можливість масштабування. Те, що я казала, що можна використовувати той чи інший код для своїх потреб. Ну і я почала з такого і назва презентації Public Money, Public Code. Це не я придумала, це є європейська компанія, яка вже багато років проводить адвокацію серед політиків для того, щоб на законодавчому рівні прописати необхідність оприлюднення, необхідність публічності коду, який пишеться за державні кошти. Так, будь ласка. Дуже мало міністерства, тим більше на місцевому рівні, мають IT-департаменти, які можуть розробити інформаційну систему. Тобто багато, мені здається, проблема в тому, що ніхто не рахував. Тобто досі не рахували, а скільки ж в нас тих інформаційних рішень? Через Прозоро закуповується дуже багато. Через систему... Що? Електронні системи, реєстри закуповуються, ліцензії закуповуються через систему Прозоро. Що ви можете знайти на Прозоро? Ви можете знайти на Прозоро технічне завдання. Якщо ви почитаєте технічне завдання, в більшості випадків у вас буде кров з очей. Якщо ви ще можете почитати, це договір. Коли вже, наприклад, вибрали підрядника, ви можете почитати договір і звіт про виконання договору. В договорі в звіті про виконання договору ніхто не пише про, а що ж ми розробили, а яка документація, а який код і де він знаходиться. Тобто це такі більше бухгалтерські документи. А саме, що? А це як коли? Те, що, наприклад, в моїй спільноті ми бачили, що деякі державні органи чи органи місцевого самоврядування закуповують, в технічному заданні пишуть, що має бути відкрита ліцензія.
Це дуже рідко буває, але це буває. В більшості випадків, ну, ми з вами маємо бути свідомі рівня там IT-компетенцій, не знаю, там, людини, яка пише технічне завдання для закупівлі там якоїсь ремки, там чи ще чогось для якихось потреб якогось міністерства чи якогось органу влади. Повірте, той рівень десь такий, ну, дуже низький. І вони про такі якісь речі, а як нам утримувати, підтримувати те інформаційне, той ресурс чи реєстр, в них цього немає, в них навіть вони це не розуміють. А може й деколи не хочуть розуміти, бо досить часто вендор приходить і каже, а ось вам, пишіть тендер під мене. І тоді вже приносять своє технічне завдання. От, ви просто це технічне завдання оприлюднюєте, ну, там конкуренція не буде дуже велика того, що ми знаємо всіх на ринку, а переважно, Григорій може мене виправити, але переважно на ринку державного IT, так, або тих компаній, які змагаються за там, тендери в, ну, для надання послуг державі в сфері інформаційних технологій, всі-всіх знають. І тому бувають і такі випадки. От, відповідно, якщо вам цікаво, можете зайти на сайт цієї компанії, там є дуже багато цікавої інформації, власне, про те, як в Європі просувається ця ідея відкритого коду, публічного коду за публічні гроші, і що воно дає. Ну, тут я не буду говорити, тому що це вже всі спікери, напевно, до мене говорили, це і про використання, і про навчання, і про те, що ми можемо цим ділитися, і те, що ми можемо покращувати. Ось мені здається, що держава дуже боїться, що якщо вона, ну, боїться, вона так це комунікує, що якщо ми відкриємо код, доступ до коду, то нас зламають, це перше. Ну, прозоро багато ламають, так? А, ну, так. Да, да. А хтось, але, ну, те, що я бачу в своїй комунікації, а хтось ж прочитає і зрозуміє, яку фігню ми написали. Та, оце ж теж, та, зламає то вже таке, а яку фігню написали. Ну, той, хто працює з владою, знає, що їй дуже легко продати, ну, якщо там особливо не дуже компетентні люди, дуже легко продати за великі гроші щось, що коштує дуже дешево. Але як зрозуміти, що коштує дуже дешево, якщо не прочитати, а як воно написано, так? І відповідно, це про той контроль, який я казала. Ну, і, власне, що можна робити? Та для вже впроваджених інструментів і рішень там систем реєстрів і для тих, які плануються. Ну, перш за все, те, що я говорила, хоча б зрозуміти, а що в нас є. От ви тут є ті, хто найбільш витривалі, так, хто витримав до кінця майже нашої конференції. От поцікавтеся, от хоча б в вашій сфері інтересу, а які є інформаційні системи в тому чи іншому міністерстві, чи департаменті, чи, не знаю, там, урядові якісь інституції. Поцікавтеся хоча б, що є. Але не тільки те, що публічне, тому що дуже багато і непублічного там є. Але ми теж маємо доступ, маємо право знати на це. Це наше право гарантоване Конституцією. Ми маємо право знати про те, що закуповує, за які гроші, як і що саме закуповує за наші з вами бюджетні гроші. Тобто ми маємо зрозуміти, що. Потім ми маємо зрозуміти, а як нам можна це якось унормувати. Тому що, ну, переважно вони кажуть, а в нас це не передбачено, так? А чому ми маємо писати відкриту ліцензію? В нас це не передбачено. І якщо це якось унормувати в законодавстві, зокрема, наприклад, в закупівлях, так? Чому ми, коли закуповуємо послуги з розробки, чому ми там не вимагаємо того, щоб там обов'язково було відкрита ліцензія, відкритий код? А також маємо дивитися, а хто ж має здійснювати управління. В нас є Міністерство цифрової трансформації, яке реалізує державну політику в сфері цифровізації. І відповідно, це міністерство, воно наразі погоджує всі закупівлі, які стосуються IT в Україні. Чому б міністерству не перевіряти, а не змушувати, там, наприклад, тих чи інших розпорядників бюджетних коштів, тобто органів влади, які здійснюють закупівлі, закуповувати продукти виключно, які містять, які на відкритому коді. Або хоча б подивитися спочатку, а чи є вже таке рішення, зробіть ресерч, подивіться, чи є вже таке рішення, може нам не треба витрачати мільйони гривень на закупівлю.
ну і то, що я казала вже про закупівлі самі, і про те, що нам потрібно думати, як нам здійснювати публічний тиск і контроль над тим, що відбувається з закупівлями в сфері інформаційних технологій. Насправді, закупівлі – це дуже, ну, у нас зараз є Прозор, звичайно, де всі все бачать, але, як казав один з експертів, це Україна зараз найпрозоріша, ну, країна з найпрозорішою корупцією. Тобто ми тепер можемо хоча б подивитися і побачити, де в нас які проблеми є. Але для того, щоб це побачити, треба, щоб хтось дивився. Та? Якщо ви, там, ви експерти, я не є експерткою в питанні там, відкритого коду чи програмування, я займаюся суто відкритими даними. Але я, наприклад, знаю, де є якісь там хиби, так, чи деякі проблеми в моїй сфері. Ви так само знаєте у вашій. Якщо ви проявите свою соціальну відповідальність, поцікавитеся хоча б тими продуктами, якими ви користуєтеся, а у вас в більшості випадків, наприклад, якщо ви підприємці, і ви ж змушені через платника податки, да, сплачувати, там, не сплачувати, подавати звітності там, і таке інше. Ви змушені, якщо ви, там, я не знаю, там, не змушені, можливо, але вже користуєтеся там, якимись ще цифровими рішеннями, хоча б поцікавтеся, а як, хоча б документацію запитайте. І оце, хоча б ви маєте всі право на доступ до публічної інформації, таке гарантовано вам законом відповідним. Напишіть запит до того чи іншого органу і запитайте в нього, надайте мені, будь ласка, документацію до, не знаю, там, електронної черги. Я хочу почитати її. А вона на блокчейні? А давайте почитаємо, чи цей блокчейн не складається з двох комп'ютерів в кабінеті у директора школи і в кабінеті в управлінні освіти. Та? Тобто, хоча б якісь такі речі базові зрозуміти, щоб ми, ну, щоб вони зрозуміли, що ми довіряємо, але ми перевіряємо. Або не довіряємо. Ну, я би, якщо чесно, ну, не дуже довіряла, зважаючи на те, як у нас відбуваються процеси, там, ну, внутрішні процеси в органах влади. Дякую. What about questions? No? Так, якщо є питання, будь ласка. Yeah. Stand up, please. Вибачте, а от підкажіть, як можна здійснювати от громадський тиск або от вимагати от здійснювати відкривати. Я зрозуміла, так. Як нам контролювати і тиснути? У нас всіх є, ну, я розумію, що зараз я говорю дуже теоретично, та, тому що треба пробувати. Це дуже, перше, я кажу, це дуже важко. Це дуже важко. У мене в понеділок суд. Я витрачаю свій робочий час для того, щоб іти в суд і домагатися права на відкриті дані. Так? Тобто, перш за все, ви маєте бути свідомі, що вам треба витрачати свій час. У вас є інструменти. Перш за все, це ваше право на доступ до публічної інформації. Ви, кожен громадянин, має право написати електронно і запитати, де гроші. Ну, конкретно запитати, я зараз я образно кажу, надайте, будь ласка, мені документацію на програмне забезпечення Enterprise або на програмне забезпечення там, не знаю, там, Прозоро чи Прозоро Сейл, чи національний, там, державний реєстр речових прав там, і таке інше. Надайте мені, будь ласка, документацію, інформацію про щорічне обслуговування, які статті витрат і таке інше. Маючи цю інформацію, що ви можете, ну, вони не завжди вам нададуть її, звичайно, що ви можете робити? Ви можете, ну, якщо вони нададуть, вимагати надання цієї інформації. Ви можете адвокувати її, там, не знаю, хоча б створення, да, якщо документації немає. Ви можете писати звернення, збирати спільноту довкола і робити якісь публічні акції для цього. Власне, для того ми і створили спільноту OpenM, для того, щоб всім разом, да, показати, от ми є. Ми вимагаємо, наприклад, відкриття фінзвітності. Ми вимагали відкриття фінзвітності 3 роки і... дай Боже пам'яті, в травні нам вдалося таки відкрити частину фінзвітності компанії, що дозволяє, як мінімум, закрити частину ринку чорного ринку даних. Тобто це використання своїх базових прав. Ви маєте право також на звернення, ви маєте право також на петиції, так, наприклад, можна електронну петицію зробити як до Київської міської адміністрації чи міської ради, так і до Офісу президента чи уряду і таке інше. Ви маєте право свого депутата знайти і сказати йому, от така є проблема, давайте щось робити. Тобто є такі інструменти, які потребують часу і ресурсів.
Але воно дієво, якщо ви дійсно, от я хочу це зробити. І є багато прикладів, коли досягали якихось результатів люди. Там just very quick short question, brief one. Чи є такий закон, який завдяки якому ми можемо вимагати влади розкривати вихідний код саме? Це дуже цікаве питання. Мені здається, що варто пробувати використовувати, наприклад, закон про доступ до публічної інформації, того, що можна вважати, що код – це інформація, правда? Я, якщо чесно, не пробувала. Якщо ви готові пробувати, можна, ну, є можливість залучитися підтримкою юристів, так, у мене є друзі-юристи, і спробувати хоча б так. Я не пробувала, чесно, але мені, ну, з мого бекграунду здається, що це можна використовувати закон про доступ до публічної інформації. І також про те, що все, що стосується витрачання бюджетних коштів, це є публічна інформація. І вся інформація, яка збирається, генерується і створюється органами влади під час виконання своїх повноважень, це теж публічна інформація. І ми, як громадяни, маємо доступ до неї. Тобто можна пробувати, але я не впевнена завжди, що в них навіть є цей код. Вони знають, як його взяти, вони знають, як його вам дати, чи вони знають, де взагалі крутиться воно. Та? Таке дуже часто буває, що вони взагалі нічого не знають. The last question. Extremely short. Or comment. Or anything. На мою думку, це просто все вони знають, все є. Це просто не завжди. От повірте мені, не завжди. От я як користувач, в мене своя точка зору. Угу. Все вони знають, все є. Це просто їм закрита схема, їм на руку. Мутиться все. Так. Ну от чим більше вас буде запитувати, повірте мені, чим більше вас буде цікавитися. Хоча б того, що стосується вас особисто, я не кажу вже про глобальне. Да? Про глобальне то вже може потім інші люди подумати. Хоча б те, що стосується вас особисто, поцікавтесь. Я думаю, що це буде найкращий результат мого виступу тут. Well, ну от, у вас вже є репозиторій з кодом. Прозоро сейл є. Okay, thank you for the speaker. Thank you.